Більше того, вони ж тут не переробляються. М'які крісла, нормальні зарплати, затишні умови. Що вам ще треба для повного щастя? Щоб зробити хоч трохи народу, хоч частиною поділитися того, що треба людям. Тому що багато людей сьогодні в Україні немає роботи. Багато людей мріють про те, щоб знайти роботу. Багато людей вивчили своїх дітей, і їхні діти безробітні. Або в кращому випадку на базарах стоять, торгують. А народні депутати вважають, що як він народний депутат, частина з них, вважають, що як вони народні депутати, вони можуть не ходити на роботу. Чому? Тому що частина з них значна приходить для того, щоб отримати депутатський мандат для лобіювання власних комерційних інтересів. Для нього мандат – це спосіб заробітку, це спосіб ведення власного бізнесу, а не вирішення проблем людей. Для багатьох мандат – це спосіб захисту від кримінальних переслідувань. От хто не ходить на роботу, ті, хто використовує цей мандат для особистих якихось питань і для уникнення від кримінальних переслідувань. Коли мене люди обрали, коли я відчуваю свою відповідальність, як я можу не ходити на роботу? Коли я знаю, що мільйони людей мріють про роботу, як ти можеш не працювати? І тому моє завдання і моєї команди – навести лад у цьому бардаку. Риба гниє з голови. Якщо такий бардак в органах влади, в уряді, в президентській адміністрації, в Верховній Раді, звідки порядок буде в Україні? Тому бардак і анархія і безвідповідальність. Коли народ не може знайти правди, не може знайти справедливості і захистити свої права. Ми це радикально поміняємо. І ми знаємо, як це зробити. І ми пропонуємо внести зміни до Конституції, скоротити чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. Сьогодні на табло показало в парламенті 216 депутатів. От хай 200 депутатів і буде чисельність Верховної Ради. Обов'язково ми наполягаємо на тому, що треба запровадити інститут, механізм відкликання народних депутатів. Наприклад, не приходить на роботу, не виконує свої повноваження, не працює як законодавець. Відкликати, забирати мандат. А я сьогодні, в мене дві тушки у фракції завелися, Вітко, Мельничук, і я не можу в них забрати мандат. Вони не ходять на роботу, вони не працюють, а я, як лідер партії, який несе відповідальність перед виборцями, у мене зв'язані руки-ноги. Я не можу дармоїдів, тушок і зрадників притягнути до відповідальності для того, щоб відстоювати інтереси людей, які голосували за мою партію. Тому ми вважаємо, що в країні треба радикально наводити порядок. Ото, як знаєте, чистий четвер. Треба вичищати ці авгієві конюшні, і ми пропонуємо відповідний план дій. Головна мета якого – робочі місця, підвищення зарплат, підвищення пенсій, а не пенсійного віку. До речі, о 3-й годині у парламенті надзвичайно важливі слухання, парламентські слухання на тему пенсійної реформи. Я від нашої команди буду виступати на цих парламентських слуханнях для того, щоб довести позицію фракції Радикальної партії про те, що ми проти підвищення пенсійного віку, ми проти підвищення трудового стажу, який дає право на отримання пенсії. Тому що в результаті цієї так званої пенсійної реформи влада хоче одного – позбавити українців права отримувати пенсію. Тому що сьогодні 15 років трудового стажу, і ти в 60 можеш виходити на пенсію. Пропонується 35 років стажу, щоб вийти на пенсію в 60. А якщо в тебе немає 35 років стажу, то ти можеш вийти на пенсію тільки в 65 років. У нас середня тривалість життя 63 роки. Тобто фактичне підвищення до 35 років трудового стажу, підвищення до 65 років пенсійного віку призведе до одного, що мільйони людей будуть позбавлені конституційного права на отримання пенсії. Пане Олеже, а якщо повертатися все ж таки до роботи парламенту, так сьогодні і традиційно по середах і по п'ятницях, не так давно хотіли включити до порядку денного питання про реформу парламенту, але депутати тоді не проголосували. Чому? Тобто, ну, самі депутати не хочуть дисциплінувати себе. Наша фракція одностайно голосувала за зміни до закону, які передбачають скасування перерви і реформування роботи парламенту. Ми вважаємо, що не напрацювали ще на перерву. Людина виходить в колгоспі на заводі, у неї перерв ніяких немає. Зранку до вечора тяжко працюють, заробляють копійку, щоб прогодувати свою сім'ю. Тому ніяких перерв. Яка перерва? Працювати треба. А ті, хто не хоче працювати, ми пропонуємо позбавляти мандатів через механізм відкликання і зменшити чисельність депутатів парламенту. Дякую. Дякую.